Українські вареники, кримсько-татарський плов та дієтичні суші. З нагоди Дня Маріуполя у центрі Кривого Рогу влаштували кулінарне свято. До 245-річчя в минулому гарного, а нині зруйнованого окупантами міста переселенці приготували улюблені страви. Враженнями готовий ділитися наш кореспондент Артур Терещенко. На столі пані Елеонори вареники з м'ясом та млинці. Без цих страв, каже жінка, не минає жодне свято в сім'ї Смолянінових. Дуже полюбляє чоловік, і я з дитинства привчена їсти вареники. Вареники з м'ясом. Ще залишаємо маленький отвір в них, щоб вони були сочніші. Це моя бабуся так готувала і мене навчила, то я продовжую цю традицію. До 245-річного ювілею рідного міста маріупольці не лише приготували улюблені страви, а й розповіли історію їх виникнення на родинному столі. Пан Олег – куховарець з дитинства. Чоловік презентував іспанський ковбасний суп. Рецепт колись випадково знайшов в інтернеті, і відтоді складна іноземна страва стала його гастрономічним шедевром. Півтори години йде на приготування. Кожен інгредієнт готується окремо. М'ясо окремо, картопля окремо, фарширований перець. Якби ми були зараз у Маріуполі, то приготував би бички з томатами, смажену камбалу, укус судака та запеченого пеленгаса. Але, на жаль, поки що не маємо такої можливості. До презентації улюблених страв маріупольців доєднався і криворіжець Дмитро. Власник мережі м'ясних магазинів останнім часом тісно співпрацює з місцевим центром для вимушених переселенців. Для гостей свята пан Дмитро приготував два казани фірмового плову. Рецепт батько Дмитра привіз після відвідин українського Криму. Цей плов кримсько-татарського походження, його навчив готувати мене мій батько. Це родинна страва, яка вже десь ми її готуємо років 10, може більше, і досить непогано виходить. У такому форматі День Маріуполя на Криворізькій землі святкують вдруге, розповідає керівник центру «Я Маріуполь» Володимир Курський. Торік переселенці гуртом готували грецький пиріг – страву, що нагадує мирне життя на Азовському узбережжі України. У нашому місті відбувалось багато різноманітних заходів, пов'язаних з гастрономією. Це і фестиваль «Гобі-фест», це і різноманітні фестивалі національної їжі. Тому маріупольцям це дуже подобається, і ми зробили на кшталт таких свят сьогодні такий замечательний захід. В Україні працює 21 центр «Я Маріуполь», і першим із них відчинив свої двері саме заклад у Кривому Розі. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Фіфілатів, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.